В обласному центрі відбулася акція на підтримку військовополонених. Хто долучився до заходу? Рясу священика змінив на однострій військового. Чому священик став капеланом та з чим до нього звертаються військові? В техніці декупаж кишенькового розміру. Більше тисячі іконок оберегів відправили бійцям на передову викладачі Хмельницької школи іконопису. Збирали підписи до влади іноземних держав учасники акції «Поверніть героїв додому». Таким чином рідні і близькі військовополонених хочуть посприяти звільненню українських захисників. Сьогодні про це Суспільному розповіла волонтерка Леся Стебло. За її словами, на акції учасники збираються щоп'ятниці від серпня місяця. Щоб привернути увагу спільноти не тільки української, а й міжнародної спільноти і нагадати суспільству, що війна триває, що багато військовополонених сьогодні потребують звільнення, що їх чекають їхні рідні і близькі. Ми також плануємо після акції зібрати підписи для того, щоб звернутися до керівництва країн Ізраїля, до керівництва країни Туреччини, для того, щоб вкотре нагадати, що у нас триває війна і ми чекаємо вольових рішень. На акцію приходять в першу чергу це члени родин військовополонених, громадські діячі, активісти, просто небайдужі хмельничани, багато волонтерів. Чоловік-прикордонник у мене вийшов з Азовсталі. 18 травня він вийшов з Азовсталі і потрапив в полон. Був в Оленівці, а зараз знаходиться на території Росії. Коли він був в Оленівці, то бувало повідомляли, що живий і здоровий, але не він особисто. А після великого обміну 21 вересня їх всіх вивезли і, на жаль, зв'язку не було. Тільки через хлопців, яких от міняють, ми дізнаємося, як там, що там і де рідні. Боже, прости нам наші провини і захисти нас від цього той темряви, яке зараз є. Рясу священника змінив на однострій військового. Отець Дмитро Мехота каже, з 1 січня 2017 року став першим капеланом Державної прикордонної служби України. Підлітком зростав у релігійній родині. Батько був священником. Після закінчення школи у 2005 році вступив одразу у два вищих навчальних заклади, розповідає отець Дмитро. Поступив я в наш Хмельницький національний університет на вчителя і паралельно в Луцьку духовну академію міста Луцька. Так як я навчався в Хмельницькому національному університеті, я міг мати військову кафедру, але не захотів. Не захотів, тому що хотів попробувати, що є таке військо. За словами отця Дмитра, маючи дві вищі освіти, у 23 роки свідомо пішов на строкову службу. У 2010 році я попав в 19-ту ракетну бригаду в нашому Хмельницькому. І служив я там півтора року. І коли пару військових до мене підійшли, так як знаючи, що я з сім'ї священнослужителя, почали запитувати мене такі прості речі, як правильно похрестити дитину, що з собою взяти і все інше, і почали мене запитувати. І почали, знаєте, відноситися не більше як до солдата, а більш до такої якоїсь духовної особи. І я зрозумів, що люди потребують цього. У 2013 році попросив благословення у філарета потрапити у братів Михайлівського Золотоверхового монастиря, говорить отець Дмитро. Щоб набути такої більш духовності, більш зрозумілості служіння. І коли почалося це служіння, почало захоплюватися цим, навіть було у мене таке, що я думав стати монахом. Отець Дмитро Мохота каже, думки про капеланство виникли під час подій на Майдані у січні 2014 року. Коли людей заносили поранених в Михайлівський, коли дзвонили ці дзвони, я зрозумів, що я більше буду потрібним для людей, та як військовий капелан. Коли ми вийшли на вулицю і побачили, як заносяться тіла поранених, тіла деяких вбитих, ну, це було, звісно, трохи страшно і незрозуміло. Пам'ятаємо цю картинку Михайлівському, коли багато людей поранених лежить, а священники стоять і читають. Нас кожну годину ми по черзі стояли і читали. За словами Дмитра Мохоти, в Академії прикордонних військ до нього звертаються військовослужбовці різних віросповідань. За цей період часу у нас не було ніяких проблем не з католиками, греко-католиками, протестантами. До нас ходять і сповідаються до мене і розрішають католикам сповідатися і причащатися в їхні свята. Коли ми спілкуємося з загальною аудиторією курсантів, бо у нас таке є, коли ми збираємося разом і щось ми обсуждаємо. Страх не до самого себе, а що відбувається там і чим ми можемо допомогти тут. Михайло Жила, Дем'ян Загольник, Суспільне новини, Хмельницький.
Я їх розібрав на запчастини. Вдома в майстерні зробив такі заготовки. Один розмір, всі були однакові. Перша партія була 30 штук. Тобто перша партія робилася експериментально, робилася вручну. Так викладач Хмельницької школи іконопису Нікош Святослав Терлецький розповідає, як створює основу для ікон. Для цього, каже, згодиться будь-яка деревина. Перші заготовки, наприклад, майстер робив із піддонів, які до закладу привіз військовий капелан. Коли основа готова, Святослав обробляє краї та задник. Маємо вже пошліфовану готову дощечку. Наступним етапом, вона вже гладенька, наступний етап, знову ж таки, моєї роботи безпосередньо, це дати їй колір. Для надання кольору майстер використовує спеціальний барвник спиртову морилку, після просихання якої покриває заготовку акриловим лаком і знімає ворс. Його треба легенько наждачним папером зняти, потім покрити ще раз. Тоді на виході вона буде вже два, можна навіть три рази покривати, воно на виході вже таке гладеньке, приємне взяти в руку. Готову дощечку викладачка школи іконопису Нікош Ольга Войтюк ґрунтує, наносить золоту фарбу і зображення в техніці декупаж. Після того, коли зображення вже на дошці, ми маємо отак наждачним папером згладити оці чіткі контури от між нашим зображенням і дошкою. Це майстриня розповіла робить, аби зістарити ікону. Після цього оздоблює її золотою та темною фарбами. У мене є такий спеціальний пензлик, не зовсім він такий з рівними краями. І цим же ж пензликом я отак прохожуся. Все, і ось у нас вийшла іконка. З початком війни наша школа, наші викладачі і учні також намагалися якось теж допомогти нашим захисникам, які на передовій, які захищають нас, наших дітей, наше мирне небо. Так директорка школи іконопису Нікош Юлія Неліна розповідає про рішення створювати іконки для захисників. Відправили ми дуже багато вже іконок, більше ніж 1100-1200. Це були передові міста, в яких самі більш активні дії бойові. Коли робота закінчена, ми обов'язково запрошуємо до нас нашого колишнього учня. Це священик, отець Миколай. І він приходить і прямо до нас у школу і освячує іконки для воїнів. Тобто ми всі присутні, хто виготовляв ці іконки, молимося разом із ним і просимо в Бога допомоги для наших воїнів і для нашої країни. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Різдво хочеться, щоб різдвяне диво було, якби у кожній сім'ї, у кожної дитини. Таке свято. Тому думаю, що невеличкий такий внесок буде незайвим. Хмельничанин Юрій – один із тих, хто долучився до збору смаколиків для дітей Миколаївщини, що відбувся в рамках волонтерського проєкту «Діти фронту». Ганна Маєвська з благодійного фонду «Волонтери Поділля» так розповідає про захід. У 2015 році у нас був досвід спілкування з дітками в деокупованих територіях. Направду, це дуже емоційно, дуже важко. Ми довго зважувалися на цей крок, чи зможемо ми це зробити, адже це потребує великого людського ресурсу. Ми запускаємо цей проєкт для того, щоб в майбутньому допомагати діткам деокупованих територій Півдня та Сходу. Пакунок з солодощами і фруктами підготувала для дітей Миколаївщини Катерина з Харкова, яка нині мешкає в Хмельницькому. Каже, для неї це особисте. Бо знаємо, що таке прифронтове місто. Обирали, що діти люблять. Разом із дорослими смаколики несли діти. Серед них 5-річний Михайло. Передають діткам смаколики. Директорка Хмельницького міського центру первинної медико-санітарної допомоги номер 1 Валентина Гесаль принесла гроші від колективу. Часу у нас придбувати смаколики не було, тому ми вирішили долучитися трошки грошима. Валентина Гесаль каже, колективом волонтерять від березня минулого року. Щомісяця ми здаємо одноденний заробіток. Ну, це справа добровільна, але здають практично всі. У мене на даний час 30 працівників мого центру мають рідних, які на передовій, тому ми намагаємося і їм допомогти, хто ж як не ми. Долучаємося до різноманітних акцій і до Миколая, і іншим благодійним фондам трошки допомагаємо, волонтерам. Супроводжуватиме солодкий вантаж волонтерка Івана Черніцька. Я до цього не брала участі ні в яких виїздах, хоча дуже сильно хотіла. От мене нікуди не брали, в мене двоє дітей, але зараз маю змогу, хочу, маю бажання, і я поїду, і все буде добре. Бо ми з України.
Іванна Черніцька каже, солодкі пакунки готують для понад 700 маленьких жителів селища міського типу Березнегувате та прилеглих сіл, куди раніше волонтерам було важко дістатися. Пробути на Миколаївщині Іванна планує кілька днів. Я планую не тільки, щоб це була гуманітарна поїздка, а щоб це була поїздка, яка подарує дітям все моє тепло, яке я маю, і зігріє кожне їхнє сердечко. Це буде не просто поїхали, залишили пакунки і назад, а ми будемо з ними разом залучені до різдвяного дійства і будемо допомагати їм всім, чим можемо. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Бібліотекарка села Пасічна Ярмолинецької громади Любов Люховець розповідає, знає багато колядок і заспівує улюблену за вишиванням рушника. Діва Марія Бога просила, чим би я своє дитя сповела. Ти, небесний царю, прийшли мені дару, то святом господарю. Бібліотекарка показує різдвяну зірку, з якою щороку в селі ходили колядувати. Оце наша зірочка. З цією зірочкою ми ходимо віншувати людей. Колядуємо з Матір Божа, з Ісусом народженим і Спасітель. Люди радо зустрічають, молодь підключається. Цього року, розповідає, в селі не збираються на коляду. Час, каже, важкий, настрій в усіх не святковий, та показує одяг, в якому жителі Пасічної і ближніх сіл в старовину ходили колядувати. Жіноча доха з цигейки, квітчасті хустки з френзлями, чоловічий овечий кожух. Все, розповідає, з натуральних матеріалів. Все з натурального. Бібліотекарка зі своїм чоловіком створили в сільському будинку культури музей вишивки та старожитностей. Тут домоткані вишивані сорочки, мережані вишиті рушники, кожен для своєї події. От з таким рушником проважали хлопці в армії. В основному вишивали гладдю, але її багато вишивали хрестиком. В старших поколінні, в старшому, вишивали чорним і червоним. Багато. В мене є от в музеї навіть мого діда шлюбна сорочка, де жінка йому вишивала і вишила чорно-червоними нитками. Із льону вона сама ткала, шила і вишивала. Дуже подобається вишивка, дуже подобається пісня. Я хотіла, щоб цю вишивку, щоб донести далі людям, дітям. Святковий та буденний одяг і ужиткові речі в музеї віддали жителі сіл, каже Любов Люховець. Люди з щедрістю віддавали. Нехай буде, хай згадають. Хай буде так, щоб люди знали, що ми вишивали, якими узорами, гладдю, хрестиком, мережками, що ми робили в селі, нас, суто наші села. За її словами, все зібране для музею має зберегти, щоб теперішні і наступні покоління знали, як жили їхні предки у цих селах. Світлана Поробок, Суспільне новини, Хмельниччина. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі.